Гарячі новини. В Олександрії вночі невідомі підпалили офіс місцевої телекомпанії. Телерадіокомпанію підпалили невідомі в Олександрії. Офісне приміщення, яке орендує «Контакт ЛТД», загорілося вночі. Спрацювала сигналізація. На виклик приїхали співробітники приватної охоронної фірми. Це і вберегло будівлю від повного знищення. Охоронці повідомили працівникам компанії, вогонь вже почав охоплювати стіни, горіли вікно та підлога. Пожежу загасили власними силами. Потім про подію повідомили поліції та пожежникам. У телекомпанії впевнені, їх приміщення підпалили навмисно. У вікні помітили отвір, а всередині, кажуть, і досі відчувається запах займистої речовини, схожої на бензин чи солярку. Наразі справу розслідує поліція за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Більше поки нічого не коментують. Висвітлено отвір, залита якусь суміш, і все це горить. На мій погляд, це говорить тільки про одне, про те, що намагалися підпалити офіс телерадіокомпанії Олександрійської «Контакт ЛТД».